спеціальність фізичного терапевта може стати чудовим вибором на майбутнє, оскільки існує великий попит на таких фахівців. За останні роки популярність цієї професії суттєво зросла у зв'язку зі збільшенням кількості людей, які потребують фахової допомоги для відновлення рухової функції та підтримки фізичного здоров'я. Фізична терапія і ерготерапія має великий потенціал у відновленні пацієнтів з різноманітними захворюваннями і травматичними пошкодженнями опорно-рухового апарату та нервової системи. І є невід'ємною складовою реабілітації українських захисників, ветеранів і цивільних, які постраждали від повномасштабного російського вторгнення. Кафедра спортивної, фізичної та реабілітаційної медицини, фізичної терапії, ерготерапії є опорною у підготовці фахівців за спеціальністю терапія та реабілітація. Освітній процес відбувається у таких спеціалізованих практичних центрах, як університетська клініка, обласний клінічний спеціалізований диспансер радіаційного захисту населення, обласний лікарсько-фізкультурний диспансер. Запрошуємо на навчання за спеціальністю фізична реабілітація, яка є однією з найбільш перспективних та престижних спеціальностей на ринку праці в Україні та в Європі.